Mirimincist, bu gece adımca gerde bas anat aç on da malak öttel de batı sana vırgat skıt gıbırgat gırgat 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 balat çamana. Дядь, Вань, стоп. Может, давай все ж таки украинскую мову там скажешь про те, що це рубрика, да, це фантастиш, все таке, okay. Давай. Окей, okay. Тоді вітаю всіх, це рубрика «Das ist fantastisch». «Das ist fantastisch». І якщо ви придбали ялинку і не знаєте, як її прикрасити, яким чином, то ви просто можете взяти ялинку і байдуже, яких вона розмірів, да, і починати її прикрашати разом із Мірабеллою. Насправді Мірабелла – це у нас дизайнер. Спочатку ми її готуємо, щоб вона була гарна, пишненька, рівненька. Звісно. Потім знаходимо вдома, що є. Ми починаємо гарно прикрашати, ніби серпантин. А чи є справді якісь традиції, за традиціями прикрашають ялинку? Ну, обов'язково. Іграшки обов'язково яскравість. Одяг будемо сьогодні. О, одяг чий? Ваш? Чий. Ось такі йопінга. Йопінга. Це албанські традиційні взуття. Наступна у нас традиційна українська рябіна. Такі штанці. Ну, насправді більше схожі на хльош 80-х. Хіппі одразу пригадується. Це українські фарби. Зараз ми будемо робити іграшки власноруч. Ви не встигли помітити, а зірочки вже приклеїлися до черешні. І з таким дивним ефектом монтажу ми зробили черешню, так? 5-15 хвилин потрібно для того, щоб принести в свою квартиру новорічний настрій. І не обов'язково зовсім купляти спеціально для цієї ялиночки іграшки, да? Може просто покликати Мірабеллу, дизайнера, і разом з нею зробити албанську та українські іграшки, чи просто подивитись рубрику «Das ist fantastisch». «Das ist fantastisch». Ну ось і все. Тепер я знаю, як робити ялинку. І ось вона присутня у нас в студії, наш сьогоднішній герой. Ялинка, яку ми назвали Мірабелла, на честь дизайнера, який допомагав нам готувати цю ялинку. Ну ви знаєте, нещодавно стався такий дивний випадок. Віки Бутуї, вона придбала собі іграшку, і вона виявилась неякісною. І Віки Бутуї після цього випадку вирішила кинути виклик всім іграшкам.